Російські війська потужно тиснуть на Бахмутському напрямку. Утім, саме місто залишається під контролем українського війська. Артилерійські вибухи там змінюються чергами зі стрілецької зброї. І так по колу. Вулиці порожні, перегороджені протитанковими їжаками і хабіонами з піском. Жахлива нова буденність колись багатолюдного живого міста. Попри це, в Бахмуті залишаються приблизно 5 тисяч людей, зокрема майже 1,5 сотні дітей. І місцева влада, і поліцейські, які щодня навідуються до міста, закликають батьків не наражати малечу на небезпеку, вивести їх і дати нормальне дитинство, нормальне життя. Днями біля Янголи евакуювали з палаючого Бахмута родину із маленькою дівчинкою, яка півроку ховалась по підвалах. Бахмут, місто Фенікс. Вже спопелілий, але ще не відроджений. Майже порожній та не полишений на призволяще. Дитячий майданчик у Бахмуті. Раніше тут був чутний сміх дитячий, а зараз чутні тільки вибухи. Білі янголи приїжджають сюди регулярно, навідуються до своїх, як кажуть, підшефних. Цього разу їдуть із надією вивезти з міста родину з маленькою дівчинкою. Дівчинка Анечка, якісь 7 років. Наші хлопці вже як рідні для неї, вони постійно до неї приїжджали, привозили подарунки. Довгих півроку сім'я Ані мешкає у підвалі. Дівчинка днями не бачить сонячного світла, бо росіяни нещадно обстрілюють місто і вдень, і вночі. Матір і досі вважає, що перебувати там в підвалі безпечно. Ми хочемо переконати родину у зворотньому. Та коли полісмени спускаються у підземелля, дізнаються, що мати кудись вивезла дівча. Там наняли бусі, все, і після обіду уїхали. Так, вони зараз не просто уїхали і все тут десь по місту. Тому що Анюта позабирала всі рисунки. На місці застали лише дідуся. Казати, де донька із онукою, він не хоче. Боїться, що заберуть, і він ніколи їх не побачить. Ви хочете, щоб дитина тут загинувся? Скільки Ані літ? 6? 7. 7. Ну, яке майбутнє тут, під вами? Як завжди, янголи вдаються до вмовлянь. Пояснюють, що евакуювати готові усіх. Адміністрація лічно трьохкомнатну квартиру вже знайшла. Де є світ, де є тепла вода, де є їда. Це трьошку, ну, куди ви переїдете? Ванна, туалет. Зараз мебель завозять, понял? Ти поїдеш з Мишкою? Конечно. Самое плохое, да, если много времени тратится на слова. Очень. А по факту человек ничего не теряет. Что он тут живет, попал, что не будет звук без что тут волонтер, что там волонтер. За кілька годин Аню із мамою знаходять у місцевому пункті незламності і забирають з міста, в якому дитині не місце. Ти ж Пашу пам'ятаєш? Паша. Вот видишь как. Вот сюда. Будешь тут с мамой ехать спереди. А мы вас будем охранять. Называется «Синий белый ангел». А ще за кілька годин Аня вже оглядає своє нове помешкання. Привіт! Привіт! Як ти доїхала? Вообще этих белых ангелов. Нормально все получилось? Да. Ань, ну как тебе, нравится? Ага. Нравится? Така маленька, а має велике, добре серце. Із собою з темного і вологого підвалу Аня вивезла кішку, б'янку, яка ось-ось має навести кошенят. Хочу, щоб ви привезли корм спеціально для котят, щоб їх було чим кормити. Ми будемо роздавати на 8 марта, а одного я хочу оставити. Я вважаю, що білий ангел – це той Божий создання. Ангел, який робить добро. Ми з тобою обнімаємося і ми уїжджаємо. Пока! Отцем. Передаем. Передаем.
Заради таких моментів і таких щирих обіймів варто ризикувати життям, кажуть ці бородаті, кремезні, але розчулені хлопці. Ольга Коростильова, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».